На протязі тих сесій, за результатами, які були оприлюднені на форматному сайті, показано, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» найактивніше відвідує сесію. У нас не було жодного сесійного пленарного засідання, де б ми не висловлювали свою думку стосовно там, даного якогось гострого питання. На протязі року ми подали 8 звернень, з яких вирішилося позитивно 4. Одне ще вирішується, ще відповідь не надійшла. А вирішилися позитивно такі наші звернення. Пам'ятаєте, жителі міста Ківрець, що в січні місяці були закриті садочки, нібито там за браком коштів, але все рівно на наше звернення вони більше в січні місяці вже не закривалися. І це, як я рахуємо за наш здобуток. Прошу? Літом закрили. Ні, то літом закривали вже по інших причинах. Літом закривали вже на цьому. Ні, літом закривали в зв'язку з тим, що треба робити ремонти, і це заздалегідь погоджували з батьками. Це є нормальний процес. Але зимою воно тоді закрилося, як з батьками не погодили, закрили і все. Але все рівно, це наша реакція була, наше звернення надійшло. Завдяки нашому зверненню садочки в січні місяці не закривалися. В огорожі, в дитячому садочку номер 2. Хто проходить по вулиці Незалежності, бачимо, забор на сьогоднішній день стоїть. Це знову-таки наша реакція на наше звернення. Установився забор. Огорожя. І також ще забіжу наперед, плануємо і ще на інші садочки так само будемо звернутися до міської влади, щоб ще інші садочки, це садочок номер 1 і садочок номер 3, так само по мірі можливості були огорожені. Ми є авторами 3 проєктів рішень. І ще на протязі року було дуже багато усних звернень, особисто моїх до міського голови, які також позитивно вирішилися. Наприклад, там була проблема з кранами, там, з сантехнікою в дитячому садочку номер 2. І знову я усно звернувся до міського голови, і воно також позитивно було вирішено. Наші депутати брали участь в комісіях в комісії ВОЖКГ, хоч наших людей, хоч нас там немає, ми в інших комісіях, просто 4 комісії, нас 3, ми в цю комісію просто не попали, але все рівно ми брали участь в тій комісії по перевірці стихійного ринку, цього, що в четвер ми перевіряли, як надходять кошти, і ми побачили на сьогоднішній день результат. Хоч минулі роки саме більше було надходження, 70 тисяч, це 200. З 2006 по 2010 рік найбільше, а то цифри і 30 тисяч проскакували, але більше 70 не було ніколи за рік. То за минулий рік, вже оцей рік, що ми проконтролювали, і завдяки цьому контролю помінявся там контролер на ринку, і на сьогоднішній день орієнтовно, ще рік не закінчився, а орієнтовно вже зібрали 120 тисяч. Це так само наша робота, наша співпраця з іншими депутатами, з інших фракцій, але робота проведена і цифри показали, що надходження від цього ринку поступили набагато більше. По-моєму, на 3-й чи на 4-й сесії ми давали пропозицію, щоб комунальники звітувалися поквартально, і це покращить значно роботу комунальних підприємств. І бачимо на сьогоднішній день вже хоч невеликі кроки зі сторони комунальних підприємств, але вже є, і робота комунальників все-таки покращується. Бо тому, хоча вони ще не звітуються поквартально, але ми йдемо до того. Вони звітувалися попіврічно, але ми все-таки, наша ініціатива була, що поквартально, і будуть вони
звітуватися поквартально, і ще за цим запровадимо таку практику, в нас є в планах, щоб стосовно цих підприємств робити громадські слухання. От так, як Євген Іванович казав, як це Володимир-Волинську, так само, що практику запровадити і в нас в Ківерцях. Захист звання героя Степана Бандери. Пам'ятаємо, що сесія була зібрана, хоч на позачерговій сесії не було позитивно вирішено, бо нам не вистачило всього-навсього одного голоса. Але на наступній сесії, вже на черговій сесії, коли ми вже це все питання подали знову, воно прийшло і ми прийняли заяву щодо даного питання. В громадських обговореннях, в зборах висловлювали свою чітку позицію і брали активну участь в цьому, в житті громади. Дуже інтересна реакція була Бориса Клімчука на наше звернення, коли, щоб установити в дитячому будиночку сонечко, вікна пластикові. Знову таки, як сказав Євген Іванович, пропозиція свободи, значить, треба її зарубати в корні. Ми подаємо, було звернення до нашого депутата, наш депутат по процедурі подає звернення до обласного депутата, збирає всі відповідні документи. І коли справа попадає на погодження до Бориса Клімчука, бо як пояснив нас, що обласний депутат, бо так по процедурі треба, щоб питання було по цьому, щоб питання було вирішене, щоб питання було цього підготовлене, бо як. Якби воно було по другим чином, то могли б на комісії зарубати і сказати, що питання не підготовлене було, там не пройшло відповідну процедуру. Ну, натомість була бурхлива реакція. В результаті вікна в дитячому будинку стоять. Так, стоять. Але стоять вже з благодійного фонду. Ну, скажімо так. Ну, хай як би там не було, ну це реакція. Це їхня реакція на нашу дію. Можна сказати, що до того часу Борис Клімчук не знав, що там треба вікна замінити, та знав. Але ж от ми подали наше звернення, наше клопотання, і це просто реакція. Він нам зарубати, самому поставити. Будинку сімейного типу черепи. Так само знаємо, що вже в червні місяці адміністрацією був розформований дитячий будинок, він розформований був незаконно. І на даний момент там триває теж судова тяганина, але завдяки втручанню наших депутатів ще ці діти по сьогоднішній день там живуть. І питання фактично ще не вирішено, питання ще воно в воздусі зависає, ну, але в крайньому разі їх вже мали виселити в Стаміці в червні місяці, але по сьогоднішній день вони не живуть. Вони там ще живуть. Ну, як написали в газеті «Волинь», що там питання вже політизоване, бо там втрутилася «Свобода». «Свобода» втрутилася туди не щоб політизувати ситуацію, а щоб відстояти інтереси оцих дітей-сиріт. Також в нас є здобутки по виконкому. Ну, по виконкому наш доповість друг Анатолій, він так само відстоював інтереси громади і він розкаже, що там було по виконкому. У нас є плани на майбутнє. Ясно, що пріоритет ми надаємо питанням в галузі освіти, культури, медицини і духовності. Це є пріоритетні наші питання. Але, крім того, ми ще будемо займатися, як це в нас було передбачено у програмі, реформою ВЖКГ. Це, як вже говорив Ігор Євгенович, роздільний збір сміття. І взагалі збір сміття, як такий в Ківерцях. Воно ще питання не вирішено, це питання теж є пріоритетним, ми над тим теж будемо працювати. Також ще в нас в планах є створення тимчасової комісії по перейменуванню вулиць. Теж ми в цьому напрямку будемо працювати, бо треба позбавлятися цього комуністичного радянського минулого, а наші вулиці мають називатися іменами наших героїв.
Так само присвоєння звання почесний громадянин міста Ківерці. Ми є ініціаторами цього проєкту. Зараз в даний момент якраз є, розробляється положення. Депутати вносять свої поправки, пропозиції, і вже на чергову сесію буде винесений проєкт рішення положення про почесного громадянина. Отакі питання в нас вирішувалися в міській раді на протязі року. Так що, як в когось є якісь питання, то, будь ласка, задавайте, я буду відповідати.